Всім, друзі, привіт. Ой, а що то таке? Грузець у нас був такий файний. Я в шоці. Я думаю, щось вночі було так досить прохолодно. Пішов, запалив котел. Дивіться, на квітах вже який приморозок. Ще такого приморозку не було того року. А на селі там взагалі ще біліше. Ну що зробимо? Цим разом воно йде вже, так сказати, до зими. Сьогодні маємо четвер, треба пити каву з корицею. І всім спокійно, щасливого дня. Доброго ранку. Доброго ранку. Ви ще добре воділи? Я ще воділа добре, я ж полила на градусник -3. -3? А як же? Вона та ви що? Втім, примерзла, що курить. Ого, віці так різко сі взяло, то що то буде вже зима? Що там по ваших прогнозах? Ага. Але зима буде аж десь в січні, в лютому, трошки, тиждень. Трошка, так, бо тепер зимою не буває. Ну, повідайте, як ви там, не замерзло сильно? Не замерзло, але в руки змерзла. Та ви що? Їдьте до п'єца сігріть. Чекайте, там у нас п'єца нема. Раніше файно були п'єци, можна було руки притулити, а тепер сіде загріти. Сідайте тво коло мене. Я вас зараз на руки похукаю, що? Будеш хукав руки. Вже... Присідайте. Ви дійсно щось аж посиняли? Та ви, молода кобіта, ви маєте бути такі рум'яні, файні, дивіться. Ну, то зимно, то я посинила. Та треба було ще рухати трохи. Та я ще рухала, а що все? А що там, Петро, як він себе почуває, чи не замерзне? А то треба ще подивити. Та йдіть і дивіть, або подзвоніть хоч. Він має хоч телефон чи ні? Має. Але не дзвонить ніколи щось за вас. Бо він не вміє ще ним користувати. То на чому телефон на кінці не вміє користувати? Просто бавичі. Санку, твої квіти всі померзли. Моросили. Та треба було понакривати піти, ну. Як понакривати? Чим понакривати? Ну, а можна було солому палити, знаєш, пускати дим. Та що, я все так, я всім так по дим пускаю, розумієш? Ну, знав, що такий буде мороз, навіть щось інтервецентр не показував. Та баба Теклі вчора повідала, ти не чула? Ні. Що буде мороз, але не казала, казала, що нуль буде. А то вже 3 градуси було нині. Сильно. Дуже сильно. А ти боса ходиш. Дивись. Ти хоч і взуй щось, я не знаю. Мороз, то йду в шкарпетки. Все, люблю собі твого так файно посидіти. В хаті тепленько. Але треба йти і готувати щось сісти, допомагати Оксані. Оксаня пішла вже до кухні. Дай таке, дай думати, щоб то нині зробити корисне. Правда, зачекати трохи, нехай потепліє. То щось захолодно. Раніше не привик до такого морозу, та й що, з часом адаптуємося за тиждень-два. Саночко, я прийшов допомагати тобі готувати сніданок. Вже майже готово, бери став чай на стіл. А що ти вариш? Гречка докипає, смажила яйце. О, капуста салачу ми робили. І будемо зараз снідати. Добре, хоч чай посолю, та чекай, я хоч чай посолю тобі поможу. Пускай, що я тобі нічого не помагав. О, дякую, Оксані, поснідав я файно. Наразі видно, знаєш, приготовлено з любов'ю. Я все готую з любов'ю. Що, серйозно? Ну. А то може з простого любов'ю, а то з дуже великою любов'ю, розумієш? Та, скорше всього. Було так по-простому і смачно, розумієш? Ти ж зараз, що таке я тобі кажу. Чиш, ну хто би тебе все таке розвеселив, як не я? Хіба ти? Розумієш? Ти не дарма отако стільки на мене чекала? А? Аж 18 років, ні? Шукала, шукала і знайшла. Потім як хапнула, так. Та вже все не пустила, кажу, то вже все, мій буде. Хеллоу, здорово, дорогесенькі мої хлопці і дівчаточка. Розпочинаємо цей день. Сьогодні у нас що? Четвер, здається. Якщо я не помиляюся. Так, 17 жовтня. Ітого, в нас сьогодні буде насичений день, особливо в роз'їздах, я маю на увазі. Я тадечко зараз везу в село. Вчора подзвонила баба з дідом, казали, помічник, та то нікотрі діти так самого рані не працюють, як ти. Бозі, золота дитина, все повививає, все повичищає, чекай, бо ти мене збив. Баба з дідом вчора подзвонила, сказали, тадечка привозити. Я думаю, та добре, хай забирають, ми тільки за. От, потім ми з Сергієм будемо мати ще свої роботи. Потім поїхати маю по саміту, потім ще Сергій там поїде по своїх справах, я теж поїду з ним. Ну, коротше, такі от. Так що сьогодні буде все файно. Щось зробимо на гліт, щоб вас не болів живіт і будьте такі працьовиті, як Тадейчик. Ей, куди сьогодні? Ходи. Куди допомагає? Ходи. Куди поможеш? Куди дивися такого?
Будемо збирати. Зняти тачка після себе іграшки, складати, прибирати в корзинку, щоб ти не знала, що була на рахунок того обізнана, вихована. Не будь-який прийшов та й балтай. Порозкидав і побіг. Ні, ні, такого не має бути. Та запорядок. Добре, ще. Кидай в корзинку. Кидайчик, кидай в корзинку. Корзинку збирай. Ще збирай, ще збирай. Збирай в корзинку. Кидай в корзинку. Кидай. Кидай в корзинку. Для Тодіосіка оновлення іграшок від дуже класного популярного магазинчику у Дніпрі Baby Land. Це найбільший магазин дитячого транспорту та іграшок. В них дуже багато моделей двохколісного транспорту, велобігів, самокатів, роликів, скейтів, дитячих автомобілів. А ми для Тодіосіка на цей раз обрали іграшки. В них дуже величезний вибір саме іграшок, розвиваючих та різних сортерів. Для діток ви знайдете за найкращими цінами. Дуже класна гра, слухайте, мені так сподобалося, називається «Голосливе подвір'я». Тут, рахуйте, є 8 музичних інструментів, 3 звуки, 12 тваринок, 3 звуки, 2 пісеньки, 2 мелодії, 12 мелодій і 12 загадок. І тут, збоку, бачите, є абсолютно все меню. Тут включається, тут звук дається більше, тут менше. Так, а давайте послухаємо. Хлопці ще розпакували таку гру, називається «Логічна дошка з рибалкою». Вона розвиває логіку, вивчає геометричні фігури. Тому що, бачите, тут є всякі різні і квадратики, і трикутнички, і прямокутники, і коло, круг. І можна навіть декілька варіантів її грати. Класно, що вона є дерев'яною. Так, тодечик складає, молодець. Так, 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 супер. А можна рибку ловити? А рибку ловити? Тодюсик, а водочка де? Ось водочка. Водочка. Лови і лови рибку. Шість рибок є, бачите, за такими магнітиками. Все, зловив! Ого, тадейчик! Ото машинка чудна! Дивіться, та машинка поліції, як вона крутиться. Теж до комплекту тадейчику. Музика грає. І що, бачите, ніби як трошки трансформер так розкладається, відкривається капот і з боку дверця.